країні не контролюється. Аеродроми під Києвом віддані компаніям якимось іноземним. Військові аеродроми віддані іноземним компаніям на 49 років. І от що це таке зараз в країні? Чим займається мала авіація? Коли більше 100 літаків, по нашій інформації, стоїть в Київській області, і вони піднімаються в повітря, вони, бачите, впливають на погодні умови, знову по нашій інформації, все це точно. Ми знайшли всю законодавчу базу, не контролюється мала авіація, пролітай хто хоче, роби що хоче, яку завгодно диверсію. Та що це таке? Ще раз, для тих, хто не чув минулого разу, перевищення діоксиду азоту в повітрі Києва іноді зашкалює за 7 разів. Обсерваторія Серезневського кожного дня дає звіт по токсичним різним речовинам в місті Києві і по всій Україні. 7 разів. Що таке діоксид азоту? Втрата нюху, першіння горла, хімічна пневмонія. Почитайте. Це відомо було військовим ще з давніх часів, що таке діоксид азоту. І це все в нашому повітрі. Звідки це береться? Що робить більше зараз 40 літаків під Ржищевом, по моїй інформації? Що це за авіація? Ми були в Міністерстві аграрної політики. Ми здали запити з приводу цього. Що за авіація літає зараз неконтрольована? Що вони розпиляють? Що це за програма «Горизонт Європа» по зміні клімату тут в Україні? Що це таке? І це треба все оприлюднювати. Це все треба читати, розуміти. І люди повинні доходити своїми мізками, що ми господарі в країні, а не ми ще руді з усіх боків, які сьогодні намагаються забрати інтелектуальну власність, забрати стратегічні підприємства. Куди дивиться СБУ, коли Академію контррозвідки постановою Шмигаля розформовують? Невже це не злочин? Академію контррозвідки України! А в цей час нам розповідають, що про нас турбуються медичними дослідами, медичними експериментами. Велика турбота! Всі на експеримент, а я отримала лист від МОЗ, що це експеримент. І в листі чітко вказано, і витяжка шимпанзе, і 200, витяжка з 293 абортованих ембріонів, і ГМО, в які входять ці медичні препарати для експериментів. Все це факт, який вже не сховати. Тому, звичайно, друге питання. По якому ми здаємо заяву, крім зовнішніх оцих факторів цифровізації, хімтрейлів, ми здаємо заяву на підтримку працівників Ровенської атомної електростанції.